Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску збірна України з футболу отримала нове підсилення перед матчем відповіді проти Бельгії. Руслан Маліновський повернеться в збірну України. Динамо Київ готує трансфер гравця національної збірної. Легенда Шахтаря очолив Одеський Чорноморець. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ готує трансфер гравця національної збірної. Півзахисник ЛНЗ Мухарем Яшарі може перейти в Динамо Київ, повідомляє видання «Та-то таке». Київський клуб розглядав оренду 27-річного гравця збірної Косово ще взимку. Однак ЛНЗ вирішив відмовити динамівцям, так як в клубі вважають, що можуть продати футболіста за дуже великі гроші. Взимку у Яшарі була пропозиція від австрійського Ласка, але керівництво українського клубу відмовилося продавати свого лідера. Згідно з даними Трансфермаркет, трансферна вартість Яшарі становить 900 тисяч євро. Зазначається, що влітку Динамо спробує знову придбати Яшарі, запропонувавши ЛНЗ близько 2-3 мільйонів євро. Відзначимо, що цього сезону футболіст забив 5 голів та зробив 7 асистів в 21 матчі за черкаську команду. На нашу думку, Мухарем Яшарі – це топ-гравець за мірками УПЛ. Він не лише лідер ЛНЗ і ключовий футболіст збірної Косово. В українському чемпіонаті він чудово проявляє себе в центрі поля, виступаючи диригентом атак черкаської команди. І логічно, що такий гравець міг би точно значно підсилити Динамо. Особливо це актуально зараз, коли у киян постійні проблеми з центром поля. Піхарьонок травмований, Шапаренко далекий від оптимальної форми, і поки що в Динамо немає стабільної зв'язки креативних хавбеків. Яшарі міг би стати тим футболістом, який додав би балансу та креативу всередину поля. Також варто відзначити, що інтерес до Яшарі з боку Ласка лише підтверджує його рівень. Австрійці регулярно виступають у Єврокубках і мають хороше окно якісних гравців. Якщо Динамо справді хоче підсилитися перед Лігою Чемпіонів, такий футболіст їм точно знадобиться. Єдине питання, чи буде Динамо на чолі з президентом клубу Ігорем Суркісом готовий заплатити 2-3 мільйони євро за гравця. ЛНЗ точно розуміє цінність свого лідера і явно не віддасть його дешево. Але якщо кияни хочуть вийти на новий рівень у Європі, їм потрібні гравці саме такого калібру. Стало відомо, за скільки Полісся готово відпустити гравця збірної України з футболу. В контракті Вінгра Полісся Олексія Гуцуляка прописана сума відступних. Його клаусула приблизно вдвічі більше, ніж його заявлена оціночна вартість на Трансфермаркет, зазначають українські ЗМІ. Зазначається, що клаусула складає близько 6 мільйонів євро. Саме за таку суму Полісся відпустить футболіста. Відзначимо, що до цього повідомлялося, що Гуцуляком активно цікавляться європейські клуби, в тому числі гранди грецького футболу. Цього сезону футболіст забив 11 голів та зробив 2 асисти в 23 матчах за Житомирський клуб. Олексій Гуцуляк вже давно переріс рівень УПЛ. Якби він грав у Європі, то міг би приносити ще більше користі збірній Україні. Але ми думаємо, що після його голу ворота Куртуа за збірну України шанси на переїзд Олексія у топ-чемпіонат значно зросли. Навіть перехід у середняк Бундесліги чи серії А буде значно кращим варіантом для розвитку, ніж продовження кар'єри в УПЛ. Нехай навіть у перспективному Поліссі. Важливо те, що Гуцуляк уже мав досвід виступів у Європі, в молодіжній команді Вільярреала. Тоді він, як і свого часу Довбик, не закріпився в Європі, але зараз це набагато більш зрілий і адаптований гравець. Гуцуляк цілком може повторити шлях Артема, який у молодості теж не зміг закріпитися за кордоном в Данії, але повернувся через кілька років і став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Друзі, а який чемпіонат, на вашу думку, підійшов би Олексію Гуцуляку? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. Легенда Шахтаря очолив Одеський Чорноморець. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що екс-тренер Дніпра-1 Олександр Кучер замінить Олександра Бабича на чолі Чорноморця. За словами Бурбаса, Олександру Бабичу вже оголосили про припинення співпраці. Далі команду поведе інший фахівець, а саме срібний призер УПЛ 2023 року. Вже цими вихідними Кучера повинні представити команді та гравцям, написав Бурбас у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, раніше була інформація, що одеський клуб не зміг домовитися про співпрацю з Клитвинцем і Шарановим, а тому вирішив вибрати саме Кучера. Зараз Чорноморець за 9 турів до фінішу чемпіонату посідає передостаннє місце у турнірній таблиці УПЛ та знаходиться у зоні виліту.
Призначення Олександра Кучера головним тренером чорноморця виглядає як зміна шила на мило. При всій повазі до його досягнень на футбольному полі, як тренер він не може похвалитися великими успіхами. Так, він виграв срібло з Дніпром-1, але по суті у той період чемпіонат України був вельми передбачуваним. Динамо перебувала в величезній кризі, а Дніпро-1 мав чудовий склад, де були такі гравці, як Піхальонок, Довбек, Бланко, Гуцуляк і Назаренко. Тому тут скоріше запитання, як Кучер примудрився тоді програти золото Шахтарю. А далі ж все пішло тільки гірше. Його Дніпро-1 не вдалося добитися успіху в Єврокубках, де Дніпро вилетів на ранніх етапах і в Лізі Чемпіонів, і в Лізі Європи, і навіть у Лізі Конференції. Тому виглядає нелогічно сподіватися на те, що Кучер зможе виправити ситуацію в Чорноморці в умовах кризи. Одеська команда знаходиться на межі виліту і за 9 турів до кінця сезону без якісних гравців, тренер, який не має вражаючих результатів, навряд чи зможе врятувати одеську команду. І насправді буде дуже шкода, якщо Чорноморець залишить Прем'єр-лігу, але все йде саме до цього. Легенда українського футболу та київського «Динамо» розкритикував головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва за те, що той не викликав лідера команди. Колишній тренер національної збірної України Йожеф Сабо заявив, що Сергію Реброву варто було викликати Руслана Маліновського на матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Цитуємо легенду Сабо. Маліновський – чудовий футболіст, він уже повернувся після травми, зіграв у чемпіонаті Італії і виглядав дуже непогано. Він бачить поле, фізично здоровий, має чудовий удар. В один дотик може змінити напрямок атаки, перевести м'яч на інший фланг. У нього є всі якості для гри за збірну. У питанні з Малиновським я не на боці Реброва. Я вважаю, що Ребров помилився, але він тренер, бачить гру по-своєму і шукає інші варіанти підсилення. Та поки що в Реброва в збірній не все виходить, сказав Йожеф Йожефович Сабо. Чесно кажучи, ми теж не розуміємо, чому Маліновського немає в збірній Україні. Так, у нього була дуже важка травма, але він вже більше місяця тренується разом з Джено в основній групі. Та навіть встиг віддати 2 гольові в останньому матчі. А тому на 30-40 хвилин гри збірної України його б точно вистачило. Маліновський – це футболіст, який може одним дотиком вирішити долю матчу. Таких гравців у нас небагато. Можливо, лише Віктор Циганков, Олександр Зінченко та частково Андрій Ярмоленко. А тому повернення Малі на збірну виглядає цілком логічно. Він на 2 голови майстерніший за нинішнього Шапаренко. А тому будемо сподіватися, що вже влітку Сергій Ребров знову викличе Маліновського до лав збірної України. Адже Руслан ще точно не сказав свого останнього слова за синьо-жовту команду. Друзі, а як ви вважаєте, чи допоміг Маліновський нашій збірній Україні у матчі проти Бельгії? Чи краще грати в центрі поля з Миколою Шапаренко? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Нове підсилення збірної України перед матчем проти Бельгії. Форвард збірної України Артем Довбек провів перше тренування після хвороби. Футболіст займався в загальній групі з усіма гравцями та готовий допомогти збірній Україні у матчі відповіді проти Бельгії. Нагадаємо, Довбек не потрапив у заявку на цю гру через те, що раніше підхопив вірусну інфекцію. Українська асоціація футболу опублікувала відео тренування в соціальних мережах, на яких видно присутність форварда. Артем може зіграти у другому поєдинку проти бельгійської збірної. Нагадаємо, другий матч збірної України проти Бельгії пройде 23 березня у місті Генк. Початок зустрічі о 21:45 за київським часом. Артем Довбек повинен підсилити напад нашої команди. Багато хто говорить про те, що Україні краще грати без нього, але це хибна думка. Довбек – це той футболіст, який може підставити ногу або голову при подачах, а також гарно протримати м'яч корпусом, коли це необхідно. При всій повазі до Яремчука, але в першому матчі проти бельгійців ми взагалі не побачили його на полі. Тому, якщо Довбек буде здоровий, то саме він повинен грати в основі. Тим паче він банально свіжіше за Яремчука. Так, ще є Владислав Ванат, але це скоріше джокер нашої команди. Окрім того, повернення Довбека додає можливість тактичної гнучкості для Реброва. Сергій Станіславович у цьому матчі може зіграти і за схемою 3-5-2 на утримання рахунку, як було на Євро. Якщо у нас будуть 3 центральні захисники, то тоді треба буде грати з 2 нападниками. І цілком ймовірно, що і Довбек, і Ванат разом вийдуть на поле. Друзі, а як ви вважаєте, чи зможе Артем Довбек підсилити гру збірної України? Пишіть в коментарях. А також наостанок поставте лайк цьому відео, якщо будете вболівати за нашу національну команду в матчі відповіді проти бельгійців. Давайте підтримаємо наших хлопців. До нових зустрічей в ефірі.
Бережіть себе та Україну!